Доброго дня, друзі мої! Подивіться, сьогодні яка гарна погода. Накінець-то в Едмонтон прийшла весна, і тепло, сонячно, можна в футболці вже ходити, в шортах. Це прекрасне просто відчуття накінець-то, тому що вже стільки тої зими було цього року, того всього бруду, льоду, снігу, вже це все дуже сильно надоїло. Але перед тим, як ми сьогодні почнемо говорити про сьогоднішнє відео, я хотів ще раз нагадати вам, долучайтеся до моєї групи, там можна спілкуватися, знайомитися з кимось, і ця група є від мого каналу, просто такий чат в Телеграмі, так що все буде внизу в описі під цим відео, долучайтеся і самі для себе побачите, чи ця група для вас, чи ця група не є для вас. Але тепер давайте ще хотів дещо вам сказати таке, що тим, що погода вже покращується, на кінець-то вже будуть зелені листя вилазять помаленьку на деревах, і я не можу дочекатися, щоб вже це все позеленіло, щоб вам показати, коптер кинути в повітря і трохи вам природу показати, як то кажуть Альберти і Едмонтона, справжню природу. Подивіться, зараз перша година дня, тобто середина дня, і подивіться, як спокійно тут на вулиці. Нема взагалі майже ні машин, ні людей, от одна машина проїхала. Дуже-дуже спокійний сьогодні день. Друзі, я не міг цю інформацію не поділитися. Сам про неї знав тільки що, і зразу взяв камеру, і зразу хотів вам це все доповісти, як то кажуть, більш на офіційному рівні. Тому що в Телеграмі всюди, знаєте, це таке, але на відео побільше вас може це побачити. Уряд Канади вчора анонсував, що він буде запроваджувати 3 чартерні рейси, які будуть летіти з Польщі в Канаду, безплатні. Тобто, перший буде рейс 23 травня в Вінніпег, другий рейс 29 травня в Монреаль, а 2 червня в Галіфакс. Тобто, що ви розуміли, як ці безплатні рейси можна отримати. Буде воно так працювати. Всі, хто їде в Канаду по програмі QAD, вони повинні отримати, ви отримаєте на свою електронну почту таку форму, якщо вам повезе. І якщо ви швидко ту форму отримаєте і заповните, і відійшлете назад, то є великий досить шанс, що ви отримаєте безплатний рейс в одній з тих міст. І навіть якщо, допустимо, ви в ці міста не їдете, і це зрозуміло, що не всі будуть їхати в ці міста, але це знову ж таки, фактично, ви вже будете в Канаді, і з кожного з того аеропорту ви вже можете собі самі доплатити набагато меншу суму, буде вам коштувати, так правильно я говорю, і добратися до міста, яке ви плануєте заїхати і там лишитися. Але, як я кажу, це хто перший отримає цю форму, хто перший підпишеться, тому і вони видадуть, як то кажуть, цей квиток чи ці квитки. Тобто, по-любому, людей буде там дуже багато, але все рівно ця інформація важлива, тому що навіть якщо одному з вас повезе, і ви це знали з мого каналу, я буду дуже щасливий і дуже радий, що я зміг вам таким чином допомогти. Тепер, друга така досить хороша і важлива новина. Якщо ви їдете в Едмонтон, наприклад, то в Едмонтоні є така програма зараз, де вам фактично будуть давати проїзний білет на цілий місяць, не за повну ціну, яка там коштує понад $100 за один квиток в місяць на автобус, чи на метро, чи на LRT, як його називають тут, а воно вам буде коштувати всього $35 канадських. Я лишу всю інформацію на линк, куди можна звернутися, щоб подивитися більше інформації, що вам треба буде зробити, там треба буде заповнити аплікацію, і вони вам дадуть проїзний квиток на автобуси чи на метро за $35 замість $100 чи $125, скільки він там коштує в загальному для повноцінних канадців чи повноцінних людей, які тут проживають. Думаю, це дуже і дуже непогано, навіть якщо ви собі на місяць візьмете наперед, навіть якщо ви не плануєте навіть використовувати автобус, але все рівно за $35 це досить непогана ціна, і для перших порів це буде дуже і дуже вам вигідно використовувати, і принаймні на перший місяць вже транспортація буде, як то кажуть, покрита і за $35. Це дуже і дуже добре, поки ви не зможете собі там машину знайти, купити і налагодити всі ваші фінансові і інші такі справи.
Буду я закінчувати це відео. Хотів просто поділитися з вами цю інформацію, яку я взнав. Люба зараз інформація дуже важлива, і тому, навіть якщо вона вам не допоможе, на жаль, то вибачайте, якщо допоможе, то я радий. А якщо ви просто хочете послухати мене і побачити нове відео якесь від мене персонально, теж вам дуже дякую за всю підтримку і за все в загальному. І я планую в суботу поїхати і зняти для вас таке якесь цікаве відео, може трохи коптери закину в повітря, трохи по інші райони поїдемо знову ж таки, бо так зрозумів, що вам сподобається такий тип відео. І на даний момент буду закінчувати, і всім щасливо, слава Україні, Україна переможе, до наступних відео.